Вітаю, шановні колеги. Сьогодні у нашому медіа-центрі говоримо про енергетичну безпеку Буковини, про стан енергетичної галузі. І я передаю слово начальнику Чернівецької обласної військової адміністрації Руслану Вісопаренку. Будь ласка, пане Руслан. Дякую, пані Тетяна. Вітаю всіх присутніх. Сьогодні проговоримо готовність області до опалювального сезону. Сьогодні проговоримо тему, що стосується нашої області як енергонезалежної області. Як ви знаєте, під час повномасштабної війни ворог продовжує і нищить нашу енергосистему. Це дійсно впливає на роботу взагалі і всієї країни, впливу нашої економіки. Страждають від цього так само і жителі України. Але завдячуючи тому нашим Збройним силам, на щастя, Буковина у нас знаходиться в безпечному місці, але так як ми включені в загальну систему електроенергії, ми можемо бути, мати ризики відключення. Тому підготовка до енергонезалежності наших всіх об'єктів, критичних об'єктів нашої всієї області – це питання номер один станом на сьогодні. В Чернівецькій області активно впроваджуються альтернативні джерела енергії, які би забезпечили роботу, автономну роботу критичної інфраструктури наших об'єктів, які знаходяться на території області, таких як шкільних, дошкільних, теплокомуненерго, для забезпечення тепла наших містян, наших жителів ОТГ. І ми станом на сьогодні маємо більше 17 енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогоднішній день генерують більше 82 мегаватт потужність, що дає нам достатньо таку стійку ситуацію, що стосується автономності. Також ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергію жителів міста Чернівці. Це досить важливо, особливо в цей ж період ми це всі розуміємо. Завдячуємо місту, що вони мають таку активну позицію. Визначили близько 17 місць по території області, де можуть бути встановлені так само незалежні джерела енергії у вигляді сонячних генераторів. Зараз працюємо так само з бізнесом, які підготувалися і мали би можливість встановити незалежну енергосистему у вигляді сонячних батарей. Це важливі проекти. Я думаю, ми активно зараз працюємо над цим питанням. Тому маємо ще незалежних 8 модульних котелень на території міста, які можуть автономно працювати і забезпечувати теплом наших містян. Обласна державна адміністрація станом на сьогодні, починаючи з 2022 року, була впроваджена наша особиста програма, обласна програма по допомозі бізнесу для того, щоб бізнес переходив на автономні джерела енергії, був самостійний в цьому плані. В разі відключення вієрових відключень світла і електроенергії на території області він продовжував працювати і забезпечити економіку нашої області. Ось програма передбачає компенсацію до 30% закупівлі незалежного електрообладнання, енергетично-сонячних установок, батарей і все, що стосується для повноцінної роботи таких систем. Ми в 2023 році компенсували по такій програмі більше 900 тисяч гривень нашим підприємствам і підприємцям, які активно впроваджували такі системи енергонезалежності. Станом на сьогодні, в 2024 році, маємо компенсацію більше 200 тисяч. Активно бізнес залучаємо і просимо звертатися до нас, щоб програма була дієвою і допомагали ми нашому підприємцям і підприємствам працювати на теренах нашої області. Також активно в нас працює одна біогазова установка на потужністю більше 1 мегаватта. Це теж такий гарний приклад енергонезалежності. І зараз у нас основна ціль – це сконцентрована на тему, щоб ми пройшли стабільно весь опалювальний сезон 2024-2025 року. Рахуємо, що ми підготувалися досить стійко і ми пройдемо цей сезон. Якщо ще задячуючи нашим Збройним силам, у нас не буде можливість захистити далі нашу енергосистему, тоді в нас буде все стабільно, все нормально і все буде успішно. Дякую, Руслане Васильовичу. Ми маємо сьогодні представника Чернівці обленерго, голова цього підприємства, пан Олександр Нівлючук. Будь ласка, скажіть, якою сьогодні є ситуація в енергосистемі? Розуміємо, що вона може коригуватися в залежності від того, що відбувається на фронті і які можливі обстріли критичної інфраструктури. Да, ми зараз так само, як сказав Руслан Васильович,
займаємося плідно цією роботою, тому що для нас це основна робота. Ми ділимо зараз її на нашу звичайну роботу і робота пов'язана з відновленням при нападах російських військ. Значить, що стосується нашої звичайної роботи, у нас все виконано майже на 100%. Чому майже? Тому що плани наші розроблені до 15 листопада. 15 листопада у нас останній день. Після цього приходить Держенергонагляд, перевіряє все, що ми виконуємо. Тому до середи наступного тижня у нас буде виконання 100%. Це у нас залишився один захід, це виконання капітального ремонту лінії 35-110 кВт. Я кажу, цей тиждень і початок наступного тижня ми все виконуємо. Що стосується виконання іншого нашого напрямку, це інвестиційних програм, у нас також все виконано. В цьому році ми зробили два значних проєкти. Перший проєкт – це реконструкція підстанції біля кордону, не буду називати назву, тому що є такі там особливості у нас. Плюс по місту Чернівці ми замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі 95 трансформаторів з переводом мережі живлення з 6 кВт на 10 кВт. Це взагалі це для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше. Що стосується ремонтної програми, і ще один у нас захід був в цьому році, це заміна 5 високовольтних опор на лініях 110 кВт. З початку будівництва енергетики на Буковині в плановому розрізі цих робіт не виконували ніколи, тому в цьому році у нас є чим відзвітувати під підготовку до зими. Що стосується заповнення наших аварійного запасу, то у нас 100% заповнення. Крім того, у нас є плідна співпраця з міжнародними організаціями, тому що при міністерстві нашому зроблений спеціальний гуманітарний хаб, який надає можливість отримувати додаткову допомогу від наших донорів, партнерів західних. В цьому напрямку ми одні з найкращих, тому що нам дають. Ми розробили систему звітування, ми отримали значну допомогу від наших західних партнерів, що дасть можливість нам так само більш впевнено пройти цю зиму, навіть якщо будуть якісь погодні явища, які зазвичай є у нас зимою. Що стосується невизначеності, це найбільша наша складність, це, звичайно, щоденні обстріли. І тут ви всі бачите, що енергетики майже завжди виконують всі роботи, максимально ми згуртовані, максимально у нас проводяться всі заходи. Тому я думаю, що і цей етап, якщо у нас будуть якісь складності, ми всі разом пройдемо. Дякую. Я думаю, що коротко. Так, коротко ми проінформували про те, який стан енергетики Буковини на сьогодні, які пріоритетні напрямки роботи. Якщо маєте уточнююче запитання за темою брифінгу, будь ласка. Добре, Руслан Васильович, згадала про те, що будете відшкодовувати 30% з бізнесу. Відшкодовуємо. Так, така програма існує, і тут незалежно як приватні підприємства, так само і фізичні особи можуть звертатися, і ми готові розглядати компенсацію, що стосується закупівлі енергонезалежних джерел енергії для забезпечення там власних потреб. Зараз основне це питання – це енергонезалежність кожної критичної інфраструктури, медичного закладу, школи, дошкільного, всього того, щоб ми могли успішно або достойно пройти на сьогоднішній день опалювальний сезон 2024-2025 року. А наскільки от школи, лікарні, будуть забезпечені? Згідно нашого моніторингу і згідно того, як відпрацьовують сьогодні на своєму рівні об'єднані територіальні громади під нашим патронатством, то кожна школа, як місто Чернівці і об'єднаних територіальних громад, забезпечена незалежним електрогенеруючим обладнанням, забезпечена в
цей період так само і пальним для того, щоб це автономно працювало. Це все на контролі, постійні звіти, ми контролюємо працездатність цього. Тобто є періодика запуску для того, щоб це обладнання було в робочому стані. Це відбувається на постійній основі. Моніторинг, починаючи, можна сказати, чітко з кінця 22-го року, це на постійно на контролі. Дякую. Ще є питання? Чи можете ви хоча б приблизно спрогнозувати, скільки це може бути чайних відключень у найгірші, найтемніші часи? Чи це може бути невимовний блекаут, наприклад, чи ми до нього готові? Ну, от так. Пане Олександре, це Миколаївсько, скажу до вас. Питання? Я доповню, якщо питання. До блекауту підготуватись неможливо, ви це знаєте. Да? Тому що зазвичай блекаут приходить несподівано, і це найбільш складна ситуація для нас. В 2022 році ми проходили 5 блекаутів, якщо ви це пам'ятаєте. Із них 2 блекаути для нашої області були найбільш такі складні. Ми повністю відключались від електрозабезпечення. 2 було із 5. 3 було таких, умовно кажучи, наполовину блекаути. З досвіду ми вийшли з блекауту на протязі 4 годин. Але ж це більше залежить від наших суміжних областей, від нашої там сумісної роботи з Івано-Франківською областю, з Хмельницькою областю, а найбільше це залежить від роботи НЕК «Укренерго», працівників НЕК «Укренерго». Тому досвід такий є, у нас постійно проходять тренування, ми постійно проводимо злагодження, постійно там наради і все інше, тому ми готуємось до блекауту. Що стосується відключень, відключення залежить від температурного режиму, і ми це все знаємо. Да? Що представники НЕК «Укренерго» зараз нам кажуть, що у нас проблем немає. Але ж якщо у нас буде пониження температури до мінус 10, то тоді в залежності від того, що ми можемо відключити, кожний з нас може відключити, ми всі будемо отримувати якусь частину електроенергії. При мінус 10 зараз у нас орієнтовно дивляться 4 відключення 4 черг із 6. Тобто це виходить у нас скільки 16 годин. 16 годин немає і 8 годин є. Це найбільш складний сценарій, який розглядається, який ми розглядаємо. Тому буде не буде, важко сказати. Але ж ми готуємось. Але те, що знеструмлення швидше за все будуть, то це до цього треба буде. Тобто не треба бути якихось вже окуляри, що ми прямо... Ну, 100% рожевих окуляр не треба вдягати. 100%, от доповнюючи інформацію Руслана Васильовича, можу сказати, що наша область одна з найбільших областей, в якій кількість приватних сонячних станцій на одно населення, я думаю, що найбільше в Україні. Да, на сьогоднішній день у нас 3348 домоволодінь володіють сонячними станціями. І ось, наприклад, в таку пору року, коли ми бачимо от сонце сонячні і все, то у нас споживання нашої електроенергії чистої Буковинської складає 80%, а 20% ми беремо тільки з системи. Тому зрозуміти, ми майже енергонезалежні. Тому недотаційні. І саме розумієте, дуже завдячуючи такому, знаєте, підприємницькій жилки наших фізичних осіб, підприємців, так само вони ставлять на як на своїх підприємствах, так і в себе вдома. Це дуже велика поміч, коли ви стаєте автономним і не залежите від централізованого енергопостачання. Особливо зараз ми бачимо останніх півроку, коли ввелись додаткові економічні стимули. Ну, майже всі підприємства масово ставлять собі сонячні станції і накопичувачі для того, щоб зменшити вартість. Я так розумію, що саме економічні важелі дали можливість це зробити для підприємців. Ось ми там перевіряємо свої баланси і дивимось. Приїздимо на підприємство, а там стоять сонячні станції. Це зрозуміло, у нас питань немає. Ну, тобто я хочу сказати, що ми дивимося, що зменшення споживання йде. Да? Для нас це не типово. Приїжджаємо, бачимо, що... Ну, якщо не 20, то вже, мабуть, 15% наших підприємців поставили сонце, і ми бачимо це чітко по своїм балансам,
які ми складаємо кожен місяць. Ще одне з питань хотів би додати. На останній сесії було прийнято рішення, надано дозвіл на отримання фінансування і кредитування для наших комунальних закладів. Тому закликаю всі комунальні заклади скористатися цим, отримати кредит, поставити енергонезалежне обладнання для того, щоб бути так само автономними в разі чого настання таких вільних відключень або блекауту. Тому це теж такий хороший, хочу подякувати всім депутатам обласної ради, які підтримали це рішення. Сьогодні працюємо над тим. Тепер треба, щоб директора, керівники цих комунальних підприємств організувалися і зайнялися цим питанням, що стосується фінансування, отримання кредиту для енергоефективності і енергонезалежності. Так, скористалася. Хороший приклад, можуть брати інші. Да. І є дуже багато донорських програм, гуманітарних програм, які на сьогоднішній день націлені якраз на енергонезалежність для таких підприємств, як підприємства медичної галузі, освітньої галузі, критичної інфраструктури. Тому тут закликаємо бути активними керівниками таких комунальних закладів, керівників критичної інфраструктури, всіх голів ОТГ. Є дуже хороші приклади, тому треба обмінюватись, треба реагувати. Я думаю, що у нас область достатньо така прогресивна в цьому напрямку, є з чого брати приклад для того, щоб бути дійсно енергонезалежним. Враховуючи все приміщення обласної ради, то треба до них звернутися. Ми без радістю. Пам'ятка архітектури, так. А що стосується роботи з донорами, от наш приклад, що важко зробити перший крок. Важко зрозуміти про те, що це можна використати, це можна зробити. Але ж коли ти зробив, коли розібрався в системі, саме головне, що там трошки складна система звітування. Тобто донор хоче бачити, що він віддав саме туди, куди потрібно, і ми використали це з максимальною ефективністю. Оце от складно доказати. Але ж коли ти вже подивився і розібрався, то все, це дуже гарний механізм. Є ще такий гарний приклад. Я спілкуючись з бізнесом, коли ведемо діалоги, один з медичних закладів, який встановив сонячні панелі з акумуляторами і інвертором, провів експеримент і абсолютно автономно прожив це на минулому місяці 2 тижні без заживлення зовнішніх джерел енергії. Тобто абсолютно повністю два тижні. Ми це бачимо так само. Це дуже гарно, я рахую, дуже досить оптимально для його бізнесу. Він порахував, що це дає економічний ефект, тому це суттєва економія. Тому закликаємо бізнес працювати в цьому напрямку. Зараз по пам'яті не скажу, точно по ОТГ є близько 4, які вже перейшли. По місту Чернівці треба сісти, провести аналіз, передивитися. Але так само є комунальні установи і критична інфраструктура, яка сьогоднішній день стоїть або в процесі встановлення електросонячних панелей. В місті Чернівці, задячу їхні теж активні позиції, дуже приємно, що вони на це націлені. У нас визначено близько 7-8 місць, де будуть додатково встановлені від приватного бізнесу когенераційні установки достатньо потужності, великої потужності, але це зараз в процесі встановлення. Це потрібно, звичайно, час і підключення здачі в експлуатацію. Але сьогодні ми можемо запевнити чітко, що 2 когенераційні установки в місті Чернівці встановлені. Одна повністю дана в експлуатація готова до функціонування, це яке забезпечить нас незалежним електроживленням і теплогенерацією для наших теплокомуненерго. І друга знаходиться в стадії зараз здачі в експлуатацію. Найближчий час, я думаю, там буквально декілька там до 10 днів, так само буде готова до запуску. Це так само забезпечить наші мікрорайони теплом і світлом. А в інших містах? В інших містах чи місцях? Містах. В інших містях? Так. Містах у нас є приватний бізнес, який зараз теж на стадії хтось на стадії вивчення, а є вже декілька, які в стадії монтажу когенераційних установок, які будуть забезпечити як себе повністю електроживленням і теплогенерацією, так і найближчі ті населені пункти, де вони розташовані. Є у нас такі приклади, опять же, завдячуючи нашому підприємницькому характеру наших жителів міста нашої області. А у нас будуть такі встановки встановлені.
Дякую, що є запитання. 38 мегаватт видано і десь при порядку 20 мегаватт на підході на отримання. На отримання, так? Да? Тут підказує Олександр Миколайович, на 38 мегаватт вже видано технічної документації. Це тобто підприємство знаходиться в стадії монтажу і підключення. І на 20 мегаватт зараз подали документи на розгляд Обленерго, які зараз будуть видавати технічні умови для впровадження далі, надалі встановлення таких установок. Дякуємо нашим спікерам, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали сам до Чернівецької обласної військової адміністрації. До наступної зустрічі. Всім дякую, всім гарного настрою, гарного дня.